рентгенологічні обстеження є одним з найбільш поширених в сучасній медицині. Рентгенівське випромінювання використовується для отримання простих знімків кісток і внутрішніх органів, флюорографії та комп'ютерній томографії. Випромінювання може чинити негативний вплив на здоров'я людини. Для того, аби мінімізувати вплив опромінення, вже створили спеціальне рентген-обладнання. Один з них придбала клініка «Альтамедика» у Вінниці. Мы к открытию рентген-кабинета на Магистратской и шли на протяжении 2 лет. Необходимость открытия этого кабинета состояла в том, чтобы оформить комплексность услуги в одном месте. И сегодня мы, открывая суперсовременный аппарат, который позволяет сделать снимок с минимальным рентгенологическим нагрузкой на пациента, в центре города позволяет делать все возможные рентгенологические исследования. Так как в нашем центре сконцентрирована здесь, во-первых, травматологическая помощь, и пациенты могут к нам обращаться за ургентной травматологической помощью, то травмпункт, работая, сразу может проводить, то есть направлять на рентгенологические исследования, и пациент в одном месте получает комплексную услугу. В медицинском центре «Альтамедика» сконцентрированы на сегодняшний день все необходимые рентгенологические методы исследования, начиная с простого рентген-аппарата, который мы сегодня открываем на Магистратской. У нас есть кабинет на Литвиненко рентгенологический. Также мы в нашем центре на Магистратской открыт современный кабинет компьютерной томографии, тоже рентгенологический кабинет. И в медицинском центре «Альтамедика» есть на Литвиненко современный цифровой маммограф. Лікарі медичного центру «Альтамедика» переконані, новітнє обладнання забезпечує точну діагностику та унеможливлює допускання помилок під час обстеження. Наразі медичний центр «Альтамедика» є єдиним у Вінницькій області, хто оснащений найновішим рентгенологічним обладнанням. У нашому центрі почав роботу кабінет з новою цифровою рентгенографічною системою. Multix Impact 2020 року випуску є наразі найновішою розробкою компанії Siemens, передового виробника медичного обладнання у всьому світі. Це єдиний апарат даного класу у місті Вінниця. Клініка обрала найновіше обладнання 2020 року, яке працює в одному тандемі із спеціальним детектором, який дає точне зображення знімків. Це принципово відрізняє його від апаратів попередніх років, особливо при проведенні обстеження у дітей. Процедура рентгеноскопії проводиться у декілька етапів. Спочатку медичні працівники роблять знімок, який відстежується на моніторі, після чого передають лікарю на опис. За допомогою встроєного програмного забезпечення технічні параметри автоматично налаштовуються для кожного пацієнта, що запобігає помилкам, які можуть призвести до непотрібної дози опромінення. Система Multix Impact забезпечує високу пропускну спроможність за рахунок швидкого отримання знімків цифрової якості з деталізацією навіть мілких анатомічних структур. Існує можливість проведення рентгенодіагностики з голови до стоп та пацієнтам з надлишковою масою тіла і дітям будь-якого віку. Після опису лікар за потреби збирає консиліум. Якщо ж патології не виявлено, пацієнт отримує, крім плівки, диск із повним рентгеноскопічним обстеженням. Все добре. Дуже дякую. Окрім рентген-кабінету, у медичному центрі працює стаціонарне відділення. Зручно тим, що всі послуги сконцентровані в одному приміщенні. Це дозволяє пацієнтові відчувати себе комфортно. Наші вінничани достойні кращого обладнання. Тому ми довго визначалися з якістю обладнання і зупинилися на компанії Siemens. І наші партнери компанії Siemens поставили нам оборудование 2020 года выпуска, которое позволяет сделать снимок с минимальной рентгенологической нагрузкой на пациента. Лікарі медичного центру «Альтамедика» впевнені, головне – здоров'я та безпека пацієнтів, особливо в умовах карантину. Медичний центр забезпечений не лише найновішим обладнанням, а й усіма засобами індивідуального захисту.